Сором, відчай, почуття провини – саме такі емоції та відчуття супроводжують жертву насильства. Замість того, щоб про це розказати рідним, викликати поліцію, піти від партнера-агресора, людина обирає шлях мовчати, бо говорити про це соромно, бо треба терпіти, бо ж не годиться виносити сміття з хати, тим паче викликати правоохоронців. Але якщо життя у сім'ї перетворилося на жах, зволікати не варто. Треба шукати прихистку. У деяких містах України вже з'явилися шелтери, де надають допомогу особам, які потерпають від домашньої тиранії. Невдовзі такі відкриють і у Мирнограді. Основним завданням проєкту є не лише фізична допомога для швидкого реагування і схову від кривдника, але й психологічна. Жінці допомагатимуть адаптуватись у нових умовах, починати нове життя та усвідомлювати, що домашнє насилля – це є злочином. В рамках проєкту пропонується створити притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Інформацію про існування та розташування притулку розповсюджуватимуть через соціальні служби, в підрозділах, які працюють з потерпілими від домашнього насильства, а також в поліції. А поки що роботи з облаштування шелтеру йдуть повним ходом. Помешкання розраховане на 10 дорослих і 6 дітей, ремонтують, облаштовують усіма необхідними комунікаціями тощо. На даному об'єкті виконуються роботи по 4 направленням. Це общественні роботи, внутрішні приміщення, жилих кімнат, комнаты психолога, санузлов, бытовые помещения, также по ремонту фасада, также по ремонту отопления, полностью заменено уже, по ремонту электропроводки, полностью заменено. В данный момент уже выполнены 85% от общих работ. Сейчас идет стадия завершения внутренних помещений. Это отделочные работы, покраски, напольные покрытия, плинтуса и электроосвещение. Специфіка робіт полягає в тому, що наряду з дотриманням стандартних будівельних нормативів, помешкання має бути повністю прилаштованим для потреб людей з обмеженими фізичними можливостями. Шелтер буде оснащено пандусом та системою відеонагляду. А після закінчення ремонтних робіт буде завезено меблі та обладнання. І все це стало можливим завдяки продуктивній співпраці влади Мирнограда із ПРООН. Очередным таким ярким, я бы даже сказал, масштабным результатом нашего сотрудничества с такой крупной организацией, как ПРООН, является приют, который мы сейчас обустраиваем для лиц, пострадавших от домашнего насилия. Все работы выполняются за средства ПРООН. Общая сумма строительных работ – 1 540 000. Кроме этого, здесь будут расходы по мебели и оборудованию. Здесь нам помогает фонд народонаселення ООН в общій сумі около 380 тисяч гривень. Як зазначив Олександр Беркалов, у шелтері передбачено не тільки 5 житлових кімнат, але й кабінет психолога. Допомогу тут надаватимуть із дотриманням всіх заходів безпеки та анонімності. І так як питання сімейного насильства – це проблема не тільки Мирнограда, але й навколишніх населених пунктів, прихисток тут зможуть знайти усі ті, хто потерпає від домашньої тиранії та благає про порятунок.